На театральному майдані Тернополя відбувається реєстрація на патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Учасники заходу обирають з трьох запропонованих дистанцій. Це 2 кілометри, 5 або ж 10 кілометрів. Рятувальник Володимир Козакевич бігтиме дистанцію 10 кілометрів. Каже, цю відстань долатиме за двох загиблих на війні товаришів. Фотографії бійців прикріпив собі на груди. Вони в 35-й бригаді загинули, коли виконували свої завдання в час війни РУ на Донеччині. Андрія двоє дітей сиротами лишилося, в Олега вже трошки діти більші, вже повнолітні. Стимул є в мене, от в пам'ять їхню такий стимул, ну, що я пробіжу 10 кілометрів, я впевнений в своїх силах. Володимир Семенишин планує пробігти 2 кілометри. Вирішив долучитися до забігу в цілому, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв, ну і особисто вшанувати пам'ять мого командира, який загинув весною, Сергія Тришколюка. Служив в силах спеціальних операцій, це був мій командир відділення, тому саме так хочу вшанувати його пам'ять. Загиблих захисників і захисниць вшанували хвилиною мовчання. Замість метронома, який відбиває час, зазвучали сурми. Від сьогодні о 9-й годині ранку під час вшанування загиблих героїв на театральному майдані Тернополя звучатиме ця мелодія, сказав ведучий заходу Андрій Оленин. Після хвилини мовчання – розминка. Стартують учасники забігу від Монументу Незалежності. Звідти біжать сквером імені Тараса Шевченка до вулиці Михайла Грушевського і до набережної Тернопільського ставу. Звідти повертається військовослужбовець Юрій Вихупень. Вирішив бігти на більшу дистанцію – це 10 кілометрів. Біжу за свого загиблого побратима, який загинув під час російсько-української війни на сході України, на Донеччині, героїчно захищаючи наш суверенітет, честь і мужність держави. Фінішує разом з дітьми тернополянка Наталія Чекірда. Ми вже другий раз поспіль долучаємося до забігу. Ми завжди підтримуємо наших героїв і вдячні їм дуже за те, що ми маємо спромогу бігати. Дистанцію 2 кілометри пройшла тернополянка Раїса Коляда разом з дітьми. Цю відстань подолали за загиблого Юрія Наливайчука. Він загинув в 2014 році. Він є батьком однокласниці моєї доньки. Вони дуже разом дружили, і він мою доньку ще вчив їздити на велосипеді. Це була така дуже трагедія для нас, особиста трагедія, бо ми дружили, і для дітей. Якщо ми з дітками йдемо, то не побіжимо. На патріотичний забіг зареєструвалися більше 600 людей, каже начальник обласного управління спорту Андрій Човган. Приємно те, що люди розуміють, що це не так про спорт, як про шану, і тобі не потрібно бігти на час, не потрібно долати якісь там надперешкоди, тобі просто потрібно прийти і вшанувати тих героїв, тих героїнь, які віддали своє життя. Маршрут обрали оптимально для того, щоб він був не складний з перепадами висот, б, щоб ми якомога менше впливали на трафік. Тому було обрано цей маршрут, щоб тільки ситуативно перекривати рух на цих ділянках, де немає такого великого трафіку, для того, щоб можна було пробігти, а не зупиняти центральні вулиці міста. За словами Андрія Човгана, патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» організовують з 2018 року. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.